Понад 400 внутрішньо переміщених осіб нині на обліку у обласному центрі зайнятості. Яку допомогу там можна отримати? Залишились без житла. Історія родини з села Зінове, будинок яких зайняли солдати РФ. Рекорди сумського пауерліфтера. Як підняти вагу більшу за свою власну, розповів Денис Гончаров. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, протягом середи 17 жовтня війська РФ 9 разів обстрілювали область. Зафіксовано 41 вибух. 24 постріли з мінометів та 2 з артилерії зафіксували по території Шалигінської громади. 10 разів з артилерії вдарили по території Білопільської громади. 5 пострілів з мінометів зафіксували по території Краснопільської громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, ніч на Сумщині минула без обстрілів. Михайло Стародубцев родом із Луганської області. Чоловік розповідає, вдома у Сєвєродонецьку мав свій бізнес, який втратив разом з домівкою, дипломом та трудовою книжкою. Після самостійного пошуку роботи звернувся до центру зайнятості, де допомогли відновити документи. Підключили юридичний відділ, зробили запрос в інститут, дізналися, що так само закінчував я по бухучету. У мене спеціальність була контроль-аналіз хозяйственної діяльності, бухгалтерський облік, контроль-аналіз хозяйственної діяльності. 2 місяці ми чекали, коли сформується група, коли сформуються викладачі, і 2,5 місяці я відзанімався, дуже файні курси. Зараз я став знову підприємцем оптової продажі солі, а також там заробітки в інтернеті невеликі є. Продавець, будівельник, водій чи тракторист. Нині у центрі зайнятості найбільше вільних таких вакансій, говорить начальниця управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Оксана Сидорова. На Сумщині працевлаштувалися 228 вимушених переселенців. Для шукачів роботи діють урядові програми, додає пані Оксана. Наразі діє 2 такі урядові програми, за якими роботодавець може отримати компенсацію фактичних витрат на заробітну плату за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Якщо в першій програмі роботодавець має працевлаштувати виключно безробітну, зареєстровану в центрі зайнятості, то в іншій програмі має можливість отримати виплати, компенсацію за працевлаштування будь-якої особи, яка працевлаштується до роботодавця. А у першому випадку компенсується фактичні витрати, але не більше 2 мінімальних заробітних плат, і компенсація надається 6 місяців протягом року, то в іншій програмі компенсується 6700, це мінімальна заробітна плата, впродовж 2 місяців. За словами Оксани Сидорової, 47 роботодавців на Сумщині отримали компенсацію за працевлаштування 139 ВПО. 7 вимушених переселенців взяли грант на власну справу. За урядовим проєктом є робота. Також попитом користується програма «Ваучер на навчання». Програма передбачає отримати ваучер, кошти на навчання в сумі, яка не перевищує 26840 на підвищення своєї конкурентоспроможності на ринку праці. На даний час 50 внутрішньопереміщених осіб отримали ваучер на навчання. За словами Оксани Сидорової, нині у статусі безробітних перебуває 405 вимушено переміщених осіб. Із них 84% – це жінки. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми. Родина у нас – дідусь, бабуся і 3 дівчат на опікунстві. Мама померла 12 років тому. Жили ми добре, нормально. Все в них було. Все, як вам сказати, все, жили ми добре, да і все. Поки не це все не случилося. Я лежала в больниці. Там почула, що вже по больниці балакають, що йдуть танки. Повномасштабну війну сестри Анжела, Марина та Богдана зустріли вдома у ліжку. Той день пригадують до деталей. Мене розбудили сестри, сказали, що почалася війна. Я спочатку не повірила, сказала, що це все брехня, я далі спати. Чи бачила ти безпосередньо там російських солдатів? Так, вони їхали на танках, і ми їх бачили. Ти
Разом із дівчатами відправляємось до старого будинку, де життя родини розділилося на до і після. В цій ямі ми ховалися, я, старша сестра, младша сестра і дідусь. Коли почали йти танки, ми сиділи тут часа 4, поки вони стояли возле нашого дому. Ми зараз знаходимося в будинку, в якому я прожила все своє дитинство, до того, як зайшли сюди. Тут дуже багато розповідань, моментів. Нині будинок родини має такий вигляд. У хаті розкидані сухпайки, особисті речі та сміття, які лишили по собі солдати РФ. Все витягували, їли, пили, ну, і жили ми там більше місяця. У будинку оселилися, коли дівчата разом із дідусем виїхали звідти. Марина з Богданою залишили рідне село 24 лютого. Анжела та дідусь – наступного дня. Дівчина пригадує, як військові РФ заходили до їх будинку. Іде колона. Ми з дідусем сиділи, рахували, сидимо там на кухні, рахуємо, там іде 200, наприклад, там техніки якоїсь, іде там 800. І деякі з них залишались тут. На площадці тут асфальтні. І вони заходять, кастрюлю питали у нас, картошку, курку хотіли взяти. Що лишили по собі солдати РФ у будинку, змогли побачити після деокупації Сумщини. Ми приїхали, і тут просто нічто. Все вирване, все розломане, все розкидано. Там мусор, там якісь наші вещі валяються, там фотки порізані. І я заходжу, в мене так сльози зразу. Нині дівчата разом із бабусею та дідусем починають життя у новій оселі. Найбільша мрія родини, аби над Україною припинили літати ракети та дрони, а російські військові відповіли за свої злочини. Христина Довбня, Сергій Коваль та Андрій Юрченя. Суспільне новини. Сумщина. Розсвітає рясно молода калина, і під світ калини плаче батьківщина. Розриває серце, розриває душу, захистити неньку Україну мушу. Військовослужбовець Віктор з позивним «Велес» виконує нову пісню. Пісню написала сумчанка Лариса. Вона подарувала цю пісню моєму командиру, а командир каже, а ну давай-ка заспівай її. От. І ми трошки, я переробив музику і наклав ці вірші, і ось вийшився такий шедевр, як кажуть. До повномасштабної війни Віктор жив у Харкові і був вуличним музикантом. Грі на гітарі чоловік вивчився сам, згадує перші виступи. Збирались біля метро університету, у нас є стекляшка називається. Я почав грати. Чемоданчик маленький у мене стояв, а чехол у мене поначалу стояв. І люди почали кидати гроші. Я подивився, що там, ну, так накидали нормально, що этот. Назбирав собі. Купив собі нормальну гітару, потім там колоночку взяв, там стойку під мікрофон такою. Потім хлопці почали приходити, там музиканти теж. Ми вже вдвох там почали, там вже втрьох. І у нас з'явився бенд. Почали виступати прямо от на вулиці і збирати 300-400 там чоловік могли. Концертне життя Віктора зупинилось 24 лютого 2022 року. Чоловік перебував у себе вдома в Північній Салтівці. Ми почули вибухи і бачимо, що їде колона наших прямо на Кільцеву. І почалось там танки, трупи, вонються, гарі. Я жінці кажу, говорю, бери дітей та тікай. Все. А потім вже ж колона поїхала, я виходжу на балкон і дивлюсь, що заїжджають КАМАЗи, а туди вибігають гранатометники, кулеметники і прямо до під'їзду, а під'їзд закритий. Я ж балкон, говорю, що нам робити? А вони говорять, ховайтеся.
І ми от це 3 дні всі сиділи, ніхто нікуди не виходив, солдати були на кожному етажі, тобто на позиції тримали. За порадою військовослужбовців, жителі багатоповерхівки вирішили евакуюватись. Під час евакуації Віктор потрапив під обстріл. Я забув телефон, у мене там і права, і картка була, і мені прийшлося повертатися під обстрілами. Я переждав, і якраз я от забігаю за дом, і в 20 метрах мене просто накриває, і мене волною прибило. Ну, осколки там полетіли, там, в це. Встав, мене нудить, руки трясуться. І от ти біжиш до точки евакуації, біжиш, і бачиш, що от це твій двір, це школа, садок, дома, це все горить просто. Потім була реабілітація і психологічне відновлення. Пішов жити в ліс на 3 місяці. Захотілося мені тиші. Я в лісу там от шукав свій дзен, як кажуть. Ну, а потім батько сам у мене з села, Залізняк, каже, що ти там сидиш, давай до мене. Підписав контракт територіальної оборони, і от десь рік я вже служу. Про те, як служиться, чоловік розповідає. Півроку я служив в одному колективі, там дуже напряжно було. Потім я перейшов до другого колективу, там познайомились, побратилися вже, і хлопці підтримують, кажуть, бери гітару та співай, бо з музикою веселіше. Перше, що хоче зробити військовослужбовець після перемоги – дати концерт. Є в чоловіка й інші бажання. Хочеться, щоб був спокій, щоб не бомбили нас, не вбивали нас, щоб діти наші спокійно жили, щоб не бачили того, що ми бачили. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, новини Суми. Дай, ну побігай трошки. Міла. Ну давай. Бельгійська вівчарка на ім'я Міла – пошукова собака. Їй 8 років. Служить у кінологічному центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій у Ромнах. Міла навчена знаходити людей, що загубилися, говорить кінологиня Ірина Давиденко. На Сумщині заблукала бабуся, вона була сліпа. Жила окремо від своєї сім'ї. Їй стало літом погано, вона пішла на огород десь сховатися в тінь і заблукала. Ви приїхали шукати її, шукали добу, і на ранок вже наступного дня знайшли її в лісі. Це один з виходів Міли в мирний час. І з початком повномасштабної війни собаки Роменського кінологічного центру беруть участь і у пошуках людей під завалами. На жаль, в нашій країні надзвичайні ситуації стаються дуже часто. То Ірі доводилося виїжджати в Миколаїв, Дніпро, Полтавщину, тобто на місця, де ставалися ракетні обстріли. Тренувати Мілу почали, коли цуценяті було кілька місяців, говорить Ірина Давиденко. Нині собака демонструє, як вміє виконувати команди. Ось саме так, коли вона знаходить постраждалого, так кличе на допомогу, бачите, своїм гавканням. Як губляться люди, діти ходять в ліс, заблукались, то ми виїжджаємо і знаходимо там людей, дітей. Хворі бабусі, дідусі вже з хворобами не можуть не знайти дорогу додому, то ми теж їх знаходимо. Сьогодні Міла не на службі. Разом із своєю хазяйкою собака проїхала до вихованців Хустянського ліцею. Любить, щоб її чухали, гладили, щоб їй приділяли увагу, щоб вона була з провідником, з дітьми, вона любить їздити до дітей. Пошукових собак готують у кінологічному центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій у Ромнах. Там їх тренують на спеціальних майданчиках, де вони вчаться слухняності та розвитку координації. До 2014 року ми спеціалізувалися буквально на пошуково-рятувальних роботах. Тобто ми знаходили людей в першу чергу під завалами, далі шукали людей по сліду, а також знаходили на пересіченій місцевості, там в лісах, полях, інших.
За словами Валерія Шукутька, окрім собак, які шукають людей, в центрі є й інші собаки, що можуть знаходити вибухові речовини. Тварини, навчені на пошук мін, з'явилися у центрі після початку бойових дій на Донбасі, коли одним із головних завдань у регіоні стало розмінування територій. Діана Крахматова, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина. Денис Гончаров – гірьовик та пауерліфтер. Чоловік встановив понад 50 світових рекордів у жимі гирі та штанги. Минулого тижня Денис у Києві взяв участь у Кубку України з пауерліфтингу. При цьому у виді програми «Суворий підйом на біцепс» підняв вагу більшу за власну. В крайньому підході виконав підйом штанги вагою 71 кілограм, чим побив попередній рекорд свій, який проназвав також мені, ну і встановив новий рекорд України. При цьому він став як володарем кубка у своїй ваговій категорії, так і в абсолюті. Денис говорить, у цьому підйомі атлет стає спиною до стіни. Піднімаючи штангу, він не має ані зігнути ноги, ані відірвати тіло від стіни. Це не значить, що це неможливо. Дехто уявляє собі, що неможливо пригнути вище своєї голови. Ну, я уявляю, що це заблуждення. На питання, як це бути світовому рекордсмену і жити у Сумах, відповідає так. Я корінний сумчанин, саме люблю своє місто і вважаю, що найкращого бути не може. Нині Денис займається і тренерською роботою. Його вихованець Вадим Макаров також на Кубку посів перше місце. Вадим займається досить недавно, 3 місяці цією дисципліною, суворим підйомом на біцепс. Ну, він мене вразив приємно. Він на своїх перших дебютних змаганнях виконав норматив кандидата в майстри спорту і трошечки допустився помилки, це прикро. Ну, був в шазі від виконання нормативу майстер спорту. Вадим, який виступав у тій же вазі, що й Денис, але в іншій віковій категорії, про свій шлях до золота Кубка України розповідає. В цій дисципліні я також ніколи не виступав і ніколи не тренувався, тому приблизно 3 місяці назад я звернувся до Дениса і дуже задоволений, що ми з ним почали співпрацю. Можливо, навіть трошки шкода, що не звернувся до нього раніше. Вадим говорить, добре, що він має базу у пауерліфтингу. У мене дуже гарна базова підготовка, оскільки я вже являюсь майстром спорту в пауерліфтингу в просто других вправах. А тому прогресувати мені легко і швидко. Вадим зараз мріє виконати норматив майстра спорту України. Денис свої плани поки не озвучує. Аби ж досягти успіхів у своєму виді спорту, говорить, потрібні праця і результат. Олександр Качанов, Лариса Дученко. Суспільне новини Суми.